Попри труднощі з пандемією коронавірусу, кількість платників податків в Закарпатті за цей рік зросла. За 11 місяців поточного року нових зареєструвалось в краї майже 6300, здебільшого це фізичні особи – понад 5 тисяч. Наразі на обліку в області майже 72,5 тисячі платників, з них понад 25 тисяч – це юридичні особи, решта – фізичні особи-підприємці. Майже 7,2 мільярдів гривень – такий розмір надходжень до зведеного бюджету Закарпаття за січень-листопад, які забезпечили майже 72,5 тисячі платників податків. Це на 3,2% більше, ніж за аналогічний період минулого року. То їх можна розділити на два. Да? Це в нас державний бюджет і це в нас місцевий бюджет. Що стосується місцевого бюджету, то слід відзначити, що тут є 4-5 основних податків, за рахунок якого, яких, будемо говорити, живе на сьогоднішній день наша громада. Це є єдиний податок, це земельний податок, це є акциз, який сплачується з роздрібної торгівлі під акцизними товарами, та транспортний податок. Майже 4,5 мільярди гривень з початку року надійшло до місцевих бюджетів. Це на 168 мільйонів більше, ніж минулоріч. У розрізі платежів левову частку 70% займає податок на доходи фізичних осіб. Варто додати, від закарпатських платників податків на підтримку української армії надійшло майже 286 мільйонів. Це понад 14 мільйонів більше, ніж у минулому році. Ну а щодо податкових боргів, то станом на 1 грудня до місцевого бюджету вони складають 283 мільйони. Земельний порядок, податок порядка 50 мільйонів, податок з доходів фізичних осіб десь порядка 54 мільйонів. Ну і відповідно у нас розподіляється десь в рівній кількості земельний податок, податок з доходів фізичних осіб, це відповідно по 24, по 23 мільйона. І особливу увагу хотів би приділити так називаємо майновим податком, це житлові, нежитлові приміщення. Боржникам до завершення року треба погасити заборгованість, полегшена процедура через електронний кабінет платника податків. Платник має пам'ятати, що до основного податку, як правило, в нас застосовується пеня і фінансові санкції. Тому важливо це зробити вчасно, протягом 60 днів з моменту отримання повідомлення рішення.